Євгенія Черкасова про смачну зупинку. В центрі міста Житомира декларація на початок будівельних робіт залишається скасованою. Чесно кажучи, я, прочитавши цю статтю, ну, я зрозумів, що треба якось реагувати на такі звернення, тому що це державний службовець, це чиновник, це людина, яка повинна відповідати за кожне своє слово. Навколо смачної зупинки за адресою Майдан Перемоги 13А і досі точаться суперечки. За проектом, це одноповерхова будівля, яка, за словами Олега Малиновського, стане візитівкою міста Житомира. Це оцей об'єкт, який з громадською зупинкою, да? Це перспективне зображення всього Майдану Перемоги. Якщо б надали можливість влада нам побудувати там, було б сьогоднішня, я думаю, сьогоднішня центр міста був би дійсно красивим і привабливим для гостей Житомира. У 2013 році сесія міської ради затвердила план території і реконструкції павільйону з зупинкою громадського транспорту. Цей детальний план замовляло управління містобудування та архітектури. Євгенія Лідніна стверджує в судах, що немає цього детального плану території, чи втратились документи. Після численних проблем у 2016 році підприємець почав реконструювати стару будівлю у нову. У червні, за день до закінчення перевірки, будівництво примусово призупинили, а декларацію скасували. Підприємець почав діяти. Мені скасовують декларацію на початок будівництва за день до того, як була перевірка закінчена. В суді не можуть зрозуміти, як так може бути. Як може бути скасована декларація, на основі чого? Вона ж на основі повинна скасована бути припису чи протоколу. Представники підприємця вирішили подати позов до суду, аби вирішити проблему на законодавчому рівні. 1 листопада 2016 року Житомирський окружний адміністративний суд виніс постанову, якою наш позов задовольнив. І рішення головного інспектора Хорової скасував. Внаслідок чого ми довели законність всіх своїх дій і наших дій на підставі цих містобудівних умов. Виникали проблеми із правочинністю проектно-кошторисної документації. Починаючи з самого першого документа, який отримав замовник від влади, повторюю ще раз, від влади, від міської влади, починаючи з того самого рішення сесії, з детального плану території, містобудівного розрахунку, суд підтвердив, що проектно-кошторисна документація на даний об'єкт виготовлений абсолютно законно і відповідає вимогам чинного законодавства. Декларація про початок виконання будівельних робіт на сьогоднішній день є чинною і вона діє. Всі інші рішення, які виносилися, і припис, і постанови скасовані, і юридичної сили, звісно, не мають.